Это все ведется только к одному. Дать возможность в ближайшие дни Украине нанести массированный удар вглубь нашей территории. Какова задача? Ну, главная задача, вот так вот, если вот внимательно-внимательно посмотреть и вообще себя ни в чем не обманывать. Главная задача сейчас – это нанести удар не только по России, но по самой идее существования БРИКСа. Поэтому локально это можно сделать так. Вот уже там несколько недель осталось до саммита БРИКС в Казани. Поэтому самый надежный вариант – это взять и нанести удар по Казани, по Москве, по аэродрому. Либо по месту проведения в Казани саммита. Нет, конечно, ни в коем случае не в тот момент, когда там кто-то находится. Нет, мы все с вами понимаем. То есть не тогда, когда уже приехали лидеры делегации. Нет, а вот до того, чтобы они боялись приземлиться, чтобы показать, не, ребят, ну что, все, шансов нет. Это невозможно. И для этой цели они будут придумать себе все, что угодно. И игра стоит свеч. И для этой цели они будут нас пытаться успокоить и говорить, ну, слушайте, ну что тут поделаешь? Ну, ничего не поделать. Ну, это же независимое государство. Оно имеет право наносить удары туда, куда наносит. Право оно имеет, понимаете? Поэтому, ну, долбанули. А русские, ну, такие они. Они не смогли предотвратить. Международный скандал, срывается саммит, люди отказываются приезжать, либо пересылают вместо себя другого уровня, и все, и говорят, ну, а что, что ваша Россия может, а вот мы, ого-го. Если при этом будет ответный удар, хоть ядерным оружием, по Украине, это вообще роль не играет. Для них никакой. Возможен ли этот вариант? Да, более чем. А главное еще усыпить нашу бдительность. Когда начинает вся западная пресса писать, что Россия побеждает, что вот Россия изменила тактику, в результате этой тактики захватила там, захватила сям, продвинулась туда, продвинулась сюда. Не, это они нас не хвалят. Это они либо пытаются усыпить наше внимание, либо заодно убедить своих политиков дать еще более дальнобойное, еще более мощное оружие для того, чтобы нанести России стратегическое поражение. Запад никогда не откажется от идеи нанесения России стратегического поражения, что переводит на русский язык, значит уничтожение нашей страны, ее государственности. Никогда не откажется. Пока мы не нанесем Западу неприемлемый ущерб, который заставит его отказаться от своих планов. Ну, а далі поговоримо про те, що на Росії справді палає і палає завдяки нашим Збройним силам України. Говорити будемо ми про Воронезьку область та їхню нафтобазу. Говоримо неодноразово про те, що дійсно постійно наші захисники та захисниці роблять усе можливе для того, щоб на території рашистів справді палало. Так от, там розміщувалося на хвилинку 20 резервуарів з паливом. Дрони СБУ уразили нафтобазу у Воронезькій області. Також, за інформацією джерел, сьогодні вночі дрони СБУ разом із силами оборони відпрацювали по нафтобазі «Анна Нефтепродукт», що біля нафтопереробного населеного пункту «Анна» Воронезької області РФІ. Там розміщувалося 20 резервуарів з паливомастильними матеріалами в районі бази активно, але безуспішно працювала ворожа протиповітряна оборона. Тобто розуміємо, наскільки вона активно працювала. Дійсно розуміємо, що, скоріше за все, місцеві, ну це на мою думку, мабуть, місцевим жителям навіть нічого не повідомили. І в попередніх етерах ми також говорили про те, що спочатку вони писали про те, що це якісь поломки на їхньому заводі, а вже потім, аж в Міністерстві оборони рашистів, вони написали, дописали про те, що це була можлива атака дронами. Тобто попередньо у них були дві версії, де не було залучено ні нас, ні дрони. Розуміємо про те, що вони дуже часто люблять щось замовчувати, прибрехувати,
більше так не говорити правду, розуміємо, що для них це є досить вигідним. Ну і наразі місцеві там дописували про 5 потужних прильотів дронів, після яких розпочалася якраз таки досить сильна пожежа, яку вони до сих пір не можуть загасити. Також, окрім активної роботи по російським аеродромам, складам з ракетами та кабами, СБУ також не забуває і про нафтобазу. Про них ми також досить часто говоримо. До прикладу, нещодавно також були такі прильоти по їхнім нафтобазам. Вони є також, розуміємо, важливою логістичною складовою ведення війни. Оксамитовий сезон бавовни в самому розпалі. Так зазначило поінформоване джерело в нашому СБУ. Ну і далі також говоримо про не менш важливі новини, а саме про те, чи збиватиме НАТО російські ракети. У Пентагоні пояснили різницю між Україною та Ізраїлем. Досить така цікава інформація саме про те, що, до прикладу, у Сполучених Штатах Америки вважають, що Україна здатна самостійно протистояти ракетно-дроновим атакам РФІ. Такі досить цікаві в них, чесно кажучи, заяви. Також у Пентагоні вважають, що участь країн НАТО у збиванні цілей в повітряному просторі України буде, так би мовити, втягуванням їх у війну. Про це заявила заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг на брифінгу у Пентагоні в четвер. Це відбулося вчора, 3 жовтня. На питання журналістів, чи могли б країни НАТО допомогти Україні збивати російські ракети та дрони над її територією, як це робить Чад для Ізраїля, і до чого закликає Захід президент Зеленський, Сінг відповіла, що Україна успішно долає цю проблему самостійно. Дуже дякуємо їй дійсно за такі думки і за таку віру в нас. Ми знаємо про те, що, звичайно, що ми переможемо, але просто, чесно, це дуже дивно, коли кажуть, що для однієї країни вони можуть це робити, а для нас вони не можуть це робити. Беріть в руки і робіть це самі, хоча розуміємо про те, що, ну, дійсно, це наші партнери, і тут іде лік на життя наших людей, а вони просто тільки говорять і нічого не роблять для того, щоб дійсно допомогти нам збивати ці ракети. І такі заяви мене, чесно кажучи, в мене інколи немає слів, коли таке читаєш. Що ще вона говорила? Говорила про те, що ми говоримо про дві абсолютно різні картини та фронти. Такі цікаві в неї думки. Президент Джо Байден на початку, коли Росія напала на Україну, доручив надати Києву те, що потрібно на полі бою. Вони дуже успішно використовують засоби ППО та інші можливості, щоб продовжувати повертати свою територію. Держсекретар США щойно провів розмову з міністром оборони України Омєровим, щоб отримати актуальну інформацію про ситуацію на фронті та краще зрозуміти, які ще можливості їм можуть знадобитися, зазначила заступниця речника Пентагону. А також вона ще сказала про те, що підкреслила, точніше, що Сполучені Штати не братимуть безпосередньої участі у бойових діях в Україні, але будуть дотримуватися взятих зобов'язань щодо підтримки України в її зусиллях повернути свою суверенну територію. Представниця Пентагону також пояснила, що застосування систем протиповітряної оборони за території Польщі чи Румунії для перехоплення цілей у повітря просторі України, хоча і не є введенням військ, але все одно буде означати втягування Альянсу у війну з Росією. Тобто такі досить цікаві насамперед думки про те, що збивати вони на території Польщі чи Румунії також не планують і вважають, що це буде втягування їх у війну, але, чесно кажучи, таке читати досить смішно, тому що розуміємо, що в нашій ситуації, ну, справді, це взагалі дуже дивно. І ще вона наголосила на тому, що це залучило б нас до війни іншим способом. І прямо зараз ми бачимо, що Україна здатна успішно захищатися від російських ударів по них та їхніх містах, по їм населенню, по їх інфраструктурі. І ми продовжуємо стежити за тим, щоб у них була підтримка, яка їм потрібна для цього, наголосила Сабріна Сінг.